Біг спіткнувся, на плитку наткнувся. Плиткоріз звалявся, клей розсипався. Гребінка прошкребла, плитка прилягла. Присоска вібрувала, СВПшка залітала. Уровень рівненький, а майстер той раденький. Це був перший день, а я сьогодні зібрався, зробив умний вид ліца та вкладаю стіни. Як ви помітили, біленька плитка. Вона має багато переваг. Розширює простір та робить його світлішим. Створює відчуття чистоти та свіжості. Вона є універсальною в поєднанні з іншими кольорами. І доглядати за нею легше. Приховує сліди мила та води. Вкладати не складно, головне тримати шви та плитку чистими. Ще один день вкладання і переходжу до фугування. Більше про ремонт на моїй сторінці.